інакше, інші стали ми. Цікавий більше нам, і жив назустріч вітру ти, посміхаючись стрибай, но небам писати, зацвітаючи працюй, тільки хочеш ти, відчуваючи, що в руках твоїх правда, душі твої. Сьогодні в нас в гостях третя година розпочалася, як і обіцяли, музичною. А чесно, у мене ще ком у горлі, тому що якісно щось інше вже звучить, ніж те, що було до цього, і те, що ми представляли на попередніх ефірах. Ну, я вже аж забув навіть представити гостей студії. Сергій Кроїтор у нас сьогодні в гостях, Володимир Почериця та Олексій Висоцький, учасники гурту The UA. Доброго ранку вам ще раз. Круто. Новий альбом уже є, його можна знайти в соціальних мережах, ВКонтакті так точно. Ремонт людини 21 вік. Чому саме така назва? Ну, кого ремонтували? Хлопці, я чи ви? Ти. Так само. ремонт людини – це перегляд своїх стереотипів, перегляд своїх звичок. Ну, така собі робота над собою, так і з'явилися і пісні. Досить довго з'являвся взагалі цей альбом, тому що досить довго ми просили всіх вас прийти до нас до студії. Вже було чимало різноманітних моментів, коли святкових, точніше, і передноворічні, і так далі, але весь час були в роботі. Як довго все ж таки за періодом? Десь півтора роки. А скільки пісень вже написано і війшли вони відповідно в альбом? Дев'ять. Символічно, знову ж таки, символічна цифра. Писали це все авторські, чи хтось іще в співавторстві, хтось давав, можливо, тексти? Та ні, ми... Ну, от одна людина. І він сьогодні розмовляє. Ну, да. До вас запитання стосовно, взагалі, цього альбому. Як для вас відчуття, взагалі, як ці пісні? Тому що, ну, реально, це щось інше. Та вже не бійтеся, вже тут так часто було в ефірі, що мені здається, вже на рівні можна зі мною, я можу поступитися місцем ведучого. Знаєш, ми дуже довго чекали альбом самі, хотіли його послухати, але Сережа нам не дозволяв слухати от ці. Ми приходили на репетицію, всі, нам ніхто не скидав нічого. Ми приходили на репетицію, Сережа включав нам, ми слухали. Тобто демки були тільки у тебе? Через телефон. Да. Через телефон, мінуси, там, это, от, іскали ошибки, справляли, ну, тобто відмічали на листики кожну ошибку. Потом мы переделывали, приходили опять, слушали, ну, так и работали. Ну, по поводу вообще инструментов, я так понимаю, что и совершенно другие инструменты задействованы, правильно в этот ну, раз? Мы, прежде всего, мы изменили звук. Он стал трохи легший. Взагалі альбом звучит легче, насправді. Хотя песни трохи, ну, больше змістовна навантаженість. Навантаження, да, на текст. От, а звук легше став, ніж раніше. Ну, я не знаю, я просто цю саму ж пісню слухав ВКонтакті і зараз вживу. Вживу дуже круто. Все ж таки, я щасливий від того, що я вчора мовив його все ж таки вживу заспівати в ефірі. Так, ми ж з тобою
Просто так сходу начали, я не виспався. Воно якось не звучало трохи, мені чомусь здається. Ні, нормально, круто. А стосовно для тебе взагалі цей новий альбом, тому що ти вже пережив не один альбом, не одну пісню. А це також і власне, по суті, власна еволюція в музиці. Тепер що нового плануєте далі? Для начала надо продолжать как бы работать, работать в первую очередь опять же над собой, как бы продолжать себя ремонтировать, как мы было у нас подано в альбоме. Вот. Ну, планируется как бы еще поработать над самим звучанием, поработать, ну, естественно, нам каждому над своими техническими характеристиками, дабы вживую люди так хотя бы не разочаровались. Вот, как бы, ну, насчет музыки мы пока определенно ничего не думали, то есть там менять жанры, стили и такое прочее нет. Как бы мы вот недавно были на радио обсуждали тоже подобный вопрос, и как бы мы с Сережей пришли к тому выводу, ну, как бы все, что мы играем просто живую музыку и особо стиля не придерживаемся. Поэтому как оно будет дальше, ну, посмотрим, как душа будет. Звучало без напряги. Да. Как на душу ложатся ноты, так и будет. Да. А по поводу презентации вообще альбома, скажем так, в эфире вот мы презентовали уже, по сути, одну из песен. У вас, друзья, есть возможность зайти в ВКонтакте, группа называется The UA, и, соответственно, послушать все эти песни. Я, если честно, уже хочу себе на рингтон. Очень мне понравилось, но я сейчас буду просить тебя еще раз мне записать на диктофон. Да, живое звучание. По поводу самой презентации вообще для Николаевцев, будет ли какой-то, возможно, концерт на какой-то из площадок? Ну, он был перед Новым Роком, мы играли. Уже были эти песни? Да, мы играли абсолютно, ну, весь альбом, майже, чи весь играл. Ось, нормально публика його сприйняла. Ну, питали потім, коли буде запис, він з'явився ось, ми коли 28-го, да, чи коли? Я можу точно сказати, здається, 26-го. 26-го. Ось, березня. Да. Опублікували, щоб народ у вихідні міг... О 16.21, бачите, в мене техніка під руками. Ми просто його вилежили, поки в нас ще йдуть процеси, щоб склад доповнити людьми. Ось, оскільки... Ну я бачу, у вас склад оновлюється. Оновлюється, да. Молода кров. Да, опускаємо бороду. Стосовно, взагалі, розумію, що перед Новим Роком, якщо звучали ці пісні, то до сьогодні вони вже змінилися. Зважаючи навіть на коментар того, що кожна репетиція щось змінювалося. Тепер уже є якісь плани стосовно концерту зараз? Є. Але все залежить від організаторів, якщо вони, ну, затвердять нас в програмі свого концерту, то будемо грати. І, напевно, ну, звісно, будемо грати. Показуйте організаторів, я вже закотив руки. Я піду домовлятися. Ну, там вже, як воно вирішиться, я дам тобі знати, скину. Дізнаємося усі перші, друзі. Тому всіх будемо запрошувати вже усіх наших глядачів на цей концерт. Вам дякую, звичайно, за те, що сьогодні завітали на нашу студію. Вживу заспівали. Сережа, бачиш, все ж таки не даремно. Вам натхнення ще. Ну і, звичайно ж, тепер обкатати цей альбом, як то кажуть, по максимуму, щоб миколаївці, не тільки я, ставили ці пісні на рінгтони. Дякую вам, вам натхнення. Нагадую ще раз, що сьогодні в нас в гостях були учасники гурту The UA, Олексій Висоцький, Володимир Печериця та Сергій Крейтор.